У Львові започаткували незвичну акцію «Подаруй своє волосся онкохворій дитині». Суть її полягає у зборі кудрів, з яких потім виготовлять перуки для малят, в яких виявили рак. Адже, крім фізичного болю, дітвора ще й мусить переборювати зовнішній дискомфорт. Детальніше про добру справу розповість моя колега. Ірина зручно вмощується у перукарському кріслі та оглядає своє кудряве волосся. Нині жінка не просто кардинально змінить свій образ, вона свідомо наважується на це із благочинними помислами. Бо ж усе, що зістрижуть майстри, піде на перуки онкохворим діткам. Волосся Ірина не шкодує, каже, відросте. Побачила знайомою донькою, котра в 16 років має волосся аж таке нижче пояса, і вона так його відстригла. Я собі думаю, чому б і ні? Творити добро у такий спосіб – пропозиція активістів. Кожен із 6 ініціативних дівчат, які придумали це, мають власну історію, пов'язану з онкозахворюваннями. Бо часто волонтерять у лікарнях і разом з хворими переживають цей болісний процес облисіння. Аби допомогти діткам, які регулярно проходять хіміотерапію, впевнені, що себе почувати у соціумі, активісти знайшли майстриню, яка за вигідною ціною може зробити перуки. Для цього взялися збирати волосся. Воно має бути не фарбоване, в ідеалі, якщо воно фарбоване, має бути вказана назва фарби, якою воно було фарбоване. Якщо цехна, це теж потрібно вказувати. Так буде просто простіше потім зібрати його і перефарбувати. За мету волонтери поставили собі виготовити 10 перук. Однак на один такий штучний волосяний покрив потрібні кудрі аж 4 дівчат. А довжина їхнього зрізаного волосся не повинна бути меншою за 20 сантиметрів. А тепер знову повертаємось до нашої героїні. Фрезери вже неабияк чеклують над її зачіскою. Заберемо. Перукарі в'яжуть коси у маленькі хвостики та зрізають їх. Ще трохи чаклують і маємо зовсім іншу зачіску. Ірині все подобається. Розповідає, до таких коротких стрижок їй не звикати. Адже в шкільні роки волосся у неї було ще коротше. Дуже подобається. Майстер так досить гарно підібрала мене, підстригла. Ну, дуже подобається. Ви знаєте, з двома дітьми і з довгим волоссям трошки було важко. Волонтер Наталія Ліпська, яка майже постійно перебуває у дитячому Охматдиті, зазначає, більшість діток наслідки хіміотерапії переживають дуже болісно. Перуки є дуже-дуже потрібні. Ми нараз бачимо, в яких жахливих, кошмарних, синтетичних перуках ходять дівчатка. Це така ознака комфорту і ознака психологічної рівноваги для них. Виготовлення перуки якісно, воно коштує від 15-20 тисяч гривень взагалі. І це ще не є дорого. За кожну з цих перук волонтерам доведеться заплатити майже 4 тисячі гривень. Тож, якщо ви маєте бажання долучитися до ідеї матеріально, можете перерахувати гроші на картку, яку бачите зараз на екрані. А можете пожертвувати своїм волосечком і заодно змінити імідж. Наразі вкоротили коси близько 15 дівчат. Ще стільки ж подали свою заявку і вже записались на прийом до перукаря. Валерія Паненко, Роман Бучко, «Правда тут».